Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський представив колективу Державної служби України з надзвичайних ситуацій нового керівника Сергія Крука. Спочатку він висловив подяку Миколі Чечоткіну, який більше 6 років працював у ДСНС України і очолював його. Саме йому, за словами міністра, вдалося вивести рятувальників на новий рівень – рівень довіри, матеріально-технічного оновлення та рівень поваги до служби. Перед новим керівником поставили завдання та висловив впевненість, що йому вдасться і далі поліпшувати рівень роботи ДСНС. Більше розповість Ася Хазова. Я і моя команда тут, щоб представити нового тимчасово виконуючого обов'язки Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Івановича Крука. Сергій Крук працює рятувальником уже 20 років, 7 з яких був начальником головного управління ДСНС у Рівненській області. На думку міністра внутрішніх справ України, Рівненський підрозділ – один із найкращих в Україні. Очікує, що новий керівник працюватиме над покращенням підрозділів в інших областях. Я переконаний, що всі напрацювання, всі здобутки, які напрацьовані до мене під керівництвом голови Чечоткіна, будуть збережені та примножені. Я думаю, що ми внесемо багато коректив і змін, які вимагає від нас сьогодення. Я переконаний, що колектив пожежних рятувальників готовий до дій за призначенням, готовий робити службу прикладом в системі Міністерства внутрішніх справ. Дякую вам. Повний вперед. Під час призначення колишній голова ДСНС України Микола Чечоткін, який був на посаді 6,5 років, побажав новому очільнику впевнено рухатися до нових результатів. Хочу побажати Сергію Івановичу не знижувати темп, рухатися тільки вперед і завжди пам'ятати про те, що саме високі критерії оцінки нашої служби – це рівень довіри нашого населення. Денис Монастирський поставив перед Сергієм Круком завдання протягом найближчих 2 тижнів провести колегію з основними напрямками реформування роботи ДСНС, в якій особисто візьме участь. Зазначає, що важливим акцентом має бути профілактика зменшення смертності від пожеж на воді тощо. Не менш важливим є питання комфорту роботи рятувальників. Я бачу однозначно перерозподіл, в тому числі штатний, з центрального апарату в регіональні підрозділи, збільшення саме оперативних співробітників, рятувальників, які працюють там, в тому числі в плані заробітних плат. Я бачу можливість і необхідність покращення побутових умов рятувальників самого-самого низу, починаючи, віддалених підрозділів ДСНС. Свої настанови новому тимчасовому очільнику служби дав і перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. Я просив протягом місяця остаточно перейти виключно до електронного документа обігу в системі, уникаючи непотрібного дубляжу в паперовому вигляді. Взагалі просив би вас протягом місяця підготувати план цифрової трансформації ДСНС. Також Євген Єнін наголосив, важливо, щоб серед рятувальників були лише високомотивовані патріотичні люди. Ася Хазова, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».